два, один, старт! Удачно! Є люди з Полтави, Києва, Кременчук, Горішні плавання. Загальна дистанція 6 кілометрів, 5 бігу і 1 кілометр плавання. Ці змагання проводять з метою оздоровлення і популяризації бігу та плавання серед населення Кременчука, а також для виявлення, вже зараз це статус обласний, змагань на кращих саме в дисципліні акватлон. По Полтавській області, найкращих спортсменів. Акватлони вже в нас проводились в Вишгороді і ще в одному місці, так що ми третє місце, де проводиться в Україні акватлон.